на носілках, переносили на ту сторону, вже з Азовсталі виносили, грузили в автобуси і відвозили вже спочатку в Новоазовську больницю. Ми там переночували, нас повезли в Донецьк, в госпіталь якийсь здоровчий. Ну так не дуже хотілося туди їхати. Лучше б не закінчувалось нічого. Питалися, як би нас морально загнобити, якщо так можна було сказати, як медики. Не мало значення у них там зазовати чи ні. Просто як допрашували нас, їм з Азовом було цікаво розмовляти. А якщо він представився з якоїсь частини, я йому кажу Національна гвардія, він вже втратив до мене інтерес. А якщо чує Азов, то в них глаза загораються і допрашують. Перший обмін, число не сповню, нас вже погрузили в автобуси з госпіталя. Ми їхали метрів 500 і сказали, що українська сторона відказується вас забирати. Вони там казали, що ми готові вас вже просто так віддати. Звісно, ніхто в це не вірив. І нас обратно. Друга попитка була серед ночі. Різко почали збирати списки і в течение 10 минут зразу дали відбой. І третя – це успішна попитка. Ви в 4 утра підняли і вивозили нас. Ми молилися за вихід з полону, щоб нас виявили скорішого повернення. І так двічі на день, кожного дня слухали гімн Росії кожного ранку о 6-й. Потім о 8-й годині було шикування перерахунок. Після цього ми ходили на прийом їжі, в обід прийом, десь після 2-ї. І ввечері так само вечірнє шикування для перерахунку. І теж вечеря, і все, більше у нас ніяких штрихувань, нічого не було. В нашому, я ж кажу, на початку було 600 в баракі в одному безпосередньо в будівлі, а потім трохи розгрузили і десь близько 300-350 чоловік знаходилися. Так, матраси не було. Калорійність безпосередньо тих продуктів, які нам давали, вона бажала бути кращим. Не вистачало глюкози, тому що такого, як навіть чай, він був без цукру. І постійно, якщо довго посидиш вставати, то було запаморочення. А так, просто підтримували життєдіяльність і все, щоб з голоду не померли. А після поранення тоді вже попав на Азовсталь в госпіталь. Скажу так, те, що робили там в тих умовах хірурги, то їм треба пам'ятники встановлювати при житті. Вони людей доставали в тих умовах, вони людей доставали з того світу. В'язки були брудні, і рани були нагноєні, і хлопці були дуже виснажені, худі, такі навіть кахектичні. Серед всіх полонених, яких вдалося звільнити під час обміну, до нас було госпіталізовано 14, і вони не потребували оперативних втручань на даному етапі. У деяких з них вже всі рани загоїлись, у деяких ще ні. Тобто їм потрібна зараз реабілітація, деяким продовжувати перев'язки, і оперативні втручання вже будуть виконуватись в плановому порядку на наступному етапі. Всі ви бачили, хлопці в бойовому настрої, хлопці вірять в перемогу. Звичайно, що по 1,5 місяці, по місяцю були в полоні, це не просто, тим більше з ранами. Наші хлопці-молодці, вони герої, вони все витримали і разом всі готові далі продовжувати боротьбу за Україну.